Вона відчайдушно намагається врятувати унікальні архіви свого підприємства, розбомбленого росіянами, а її коліжанка поспіхом по крихтах відновлює проект для харківського заводу після варварського удару. Майже місяць тому терористи вдарили по запорізькій п'ятиповерхівці в середмісті і майже вщент зруйнували проектне бюро із півстолітньою історією. Нині його директорка Тетяна Кисельова, якій вже 77, самотужки виносить з підвалу стоси цінних креслень. Будинок у середмісті, який за місяць тому розгатила ракета росіяни, вбивши 8 людей. Завали вже розібрані, рятувальники укріплюють балками уцілілі конструкції. У підвальному вікні жінка із двома ущерть заповненими пакетами. Каже, рятує архівні документи. Тому що почали мокріти. Документи. Пані Тетяна запрошує нас до себе у святая святих унікального українського підприємства. Та приголомшує ще більше. А ви ким працюєте тут? А я директор. Ви директор? Да. Шлях до напіврозбомбленого офісу тернистий. Через вікно. Це архів «Укрнди Електротерм», якому більше як півстоліття. Ось це все наші архіви. З 1950-х це конструкторське бюро проєктує печі та плавильне обладнання для великих підприємств в Україні та за кордоном. Перерахувати усі забракне пальців. Ми єдина фірма така велика на Україні. Ми займаємося печами. Дугові печі на металургію. Дугові печі, плазмені печі, руднотермічні печі. І ми з американцями працюємо, з англічанами працюємо. Директорка каже, через війну та економічну скруту із працівників лишилась вона і заступниця. Тож довелося самотужки рятувати серед руїни цінні архіви. От це, що вже пусті полки, це те, що я вже винесла, що було дуже треба. Проєктувальникам надали куток у офісі у сусідньому будинку. Рушаємо туди. Знов через вікно. Ага. Я повинна сама держатися. У сусідньому офісі, де інженери знайшли притулок, вже працює пані Ольга. Сушить голову над відновленням проєкту для розбомбленого росіянами навесні харківського заводу. Встановлюємо те, що було. Фахівчиня твердить, у жовтні майже завершила проєкт та усю її роботу знищила російська ракета. Все пропало. Тепер ми, як говориться, по крупицям все збираємо. Печку там встановлюємо, щоб можна було працювати на ній. Ось так вони нині і працюють. Пані Тетяна потроху переносить торбини із архівами, а її колежанка відновлює знищений ворогами проєкт. Та обидві вірять, упораються. Зробимо. Все зробимо. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.